Добрий день, діти! Давайте згадаємо, що навесні можна побачити ось такий гарний кущ, на якому розквітають зірочки рожевого кольору. Потім восени ми можемо побачити ягідки. Це кущ шипшини. І ось зараз взимку ми можемо побачити шипшину. Деякі ягідки вже почорніли, всохли. Але ще багато червоних і яскравих. Давайте розглянемо кущ шипшини. Це кущ, тому що багато тоненьких гілочок виростають просто з-під землі. Стовбура у шипшини немає. Ще залишилось багато ягідок. І де-не-де є зелене листячко. Якщо розрізати ягідку шипшини, то можна побачити багато зерняток. Це насіння. Ягоди шипшини висушують і вони довго зберігаються. А взимку можна зробити вітамінний напій або чай. Дуже корисний. Ще з шипшини виробляють сироп. Його потім можна розвести водою і пити. Тепер ми знаємо, що ягоди шипшини дуже корисні, в них багато вітамінів. А ще з шипшини виготовляють олію. Вона допомагає загоювати рани та опіки. Взимку кущ шипшини вкривається снігом, але ягідки сяють червоними намистинками і пташки прилітають ласувати смачними ягідками. Отже, шипшина потрібна іще і птахам. Ми розглянули сьогодні, діти, з вами кущ шипшини. Якщо ви побачите його взимку на прогулянці, зверніть на нього увагу і згадайте, чим він корисний.